На відкритті 13-го традиційного турніру із дзюдо зібралися вихованці спортивних секцій з багатьох областей України. Запорізька обласна організація «Динамо» влаштовує цей захід щороку. У ньому беруть участь діти до 12 років. Усі налаштовані на перемогу. Дехто з них вже має великий змагальний досвід. Я настроєна на перемогу. Я готов тільки виграти. Без першого місця я нікуди не поїду. У мене багато побед, 9 вже перших міст. Я дуже багато був в Херсоні, в Одесі. Боротьба за призові місця відбувається за олімпійською системою. Супротивники зустрічаються у 4-хвилинному поєдинку. Підготовка до такої боротьби може тривати декілька місяців. Я зарані готуюсь за 2 місяці. Я після тренування роблю канати, брусья, підтягування. Долучилися до турніру і команди з інших клубів та областей України. Віктор Недвига тренує хлопців у Синельниковому. На змагання привіз 20 хлопців. Каже, у такому віці немає місця для нечесного спорту. Некоторі до 5 років в цьому віці. 7-й рік – це вже 5-й клас. Вони, багато прийшли в 1-му класі. Як завжди, готуються до соревнованням, побіди даром не проходять. Вони, ні один мальчик під давки не грає. Это взрослые могут торговать, кому что надо, а мальчики в подавки не играют. Із тренером приїхав Костянтин. Як і всі інші, він налаштований на перемогу. Та вважає, що перше місце – це не вершина особистого розвитку. Нравится мне этот вид спорта, потому что, что в нем борются, в нем честно выигрывают и... И можно с кем потягаться. Если ты там, например, на каких-то там соревнованиях первым, это не означает, что ты чемпион уже света. Ну, может, кто-то не приехал из сильных. У турнірі взяли участь близько 100 хлопців. Регламент змагань максимально наближений до дорослого спорту. Проте у такій віковій категорії є свої особливості. По этому возрасту у нас есть запрещенная техника. Это техника бросков с колен, броски через грудь, удушение, удержание, удушение и болевые приемы запрещены. В данной возрастной группе, чтобы не приводить к травмам, была запрещена эта техника, это мировая практика. Мы придерживаемся, скажем так, правилам Всемирной Федерации дзюдо. Ці змагання організатори проурочили річниці заснування спортивної організації «Динамо». Тож, на майже ювілейний з'їзд завітало багато гостей. Участвує сьогодні достатньо широкий регіон: Харків, Дніпропетровськ, Кременчук, із Запорізької, і Орехов присутствує, і, по-моєму, Мелітополь під'їхав. Порядка 100 дітей, учасників соревновань. Жарко, самі бачите, душно, але це приємно. Микита Карпій, телеканал «Зет».